Новий антирекорд відразу 13 випадків інфікування коронавірусом виявили на Черкащині за добу такі дані на ранок від центру громадського здоров'я України, і це найбільше за останній час. Більшість недужих і надалі лікуються удома. Під наглядом лікарів здолали ковід 19 уже 348 жителів області із 429 інфікованих від початку епідемії. Лікарі закликають не забувати про захисні маски і дистанцію. Ні, фокусу, нічого я не можу. Вивити.